Україна здійснила виплату першого купонного платежу за 10-річними єврооблігаціями, які були випущені у квітні цього року на суму майже 47 мільйонів доларів. За даними Держказначейства, з початку цього року на обслуговування держборгу було направлено більше 23 мільярдів гривень, в тому числі 7 мільярдів гривень по внутрішньому боргу. План на 10 місяців становив 26 мільярдів 700 мільйонів гривень.